Перша сесія міськради на базі Центру розвитку стартапів 1991. Місце засідання змінили, бо в залі лівобережної адміністрації ремонт. А тут, поки карантин, відвідувачів небагато, розповідає директорка центру Єва Бельченко. В пандемію ми працюємо тільки з резидентами, і сесія міської ради – це виключення для нас. А взагалі ми працюємо з людьми, які зараз роблять стартапи, але в онлайн-режимі. У порядку денному понад 170 питань, серед них і про відкритість влади. Тепер до депутатів з особистим проханням можна буде звернутися через контакт-центр 1555. Щодо організації розгляду звернень, які надходять через відділ контактно-комунікаційний центр Департаменту адміністративних послуг Маріупольської міської ради. Також у департаменті адмінпослуг продовжують розширювати сервіси, контролюватимуть строки та якість обслуговування клієнтів. Коли ми відкривали перший СНАП, нам говорили, що невозможно зробити більше 100 адміністративних услуг. Сьогодні у нас вже 409 адміністративних услуг. Це говорить про те, що ми сьогодні створюємо в одному місці абсолютно все, що, в чому нуждається наш житель. А ще у Маріуполі створять молодіжний парламент. За це питання депутати проголосували одностайно. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».